у нас є пара хвилин буквально. До нас платформа «Мілет» надійшло ось таке звернення. Звернення підписаного міського голови та депутата міської ради від громад села Сосонка, Кременко, Великий Поділ. Воно невеличке, я зараз зачитаю і послухаю. Шановні депутати міської ради та голова Ігор Юрійович, звертаємось до вас та слізно просимо не закривати школу та клуб селі Сосонка. Наші дітки ходять у дитячий садочок, а в перший клас ідуть у нашу школу, яка знаходиться в одному приміщенні садочка. Діти знаходяться під постійним наглядом. У школі тільки 6-7-8-9 років. Якщо їхати недільно навчання в місто, їм потрібно вранці 8-20 сісти на автобус центру села, а 16 вони приїдуть додому. Постає питання, чи зможете нам такі в такому місці фактично витягнути таке навантаження? Ми думаємо, що ні. Будь ласка, не забирайте у людей дитинство. Наша школа забезпечена повністю осіб. Є внутрішні туалет, є водопостачання. Матеріально-технічна база оновлена повністю під нову українську школу. Є комп'ютер, мультимедійна дошка, нові параметри, дидактичні матеріали. В школі працює професійний. Ну, кого це телефон? Ну, є ж вивіска, ну, вийдіть, будь ласка. У школі працює професійний досвідчений викладач. Також є майданчики, ігрові куточки, приміщення невелике, завжди чисто та затишно. Батьки задоволені усі. Також наші діти беруть актив в участі у концертах у нашому сільському клубі, про який також стоїть питання про закриття. У нас не буде можливості без клубу провести концерти, вибори або зібрати збори громади. А наші діти не матимуть можливості вірити заходи, які проводяться в наступне свят, вікторини, конкурси та ігри. Нам говорили, що ми увійдемо в громаді, буде село розвиватися, покращуватись умови проживання. А що в нас залишиться розвивати або покращувати, якщо те, що є, закривається? Не залишайте нас на одиці з нашими проблемами. Просимо зачитати на сесії міської ради. І далі йдуть підписи. Досить багато підписів на цій сторінці. Я виконав прохання мешканців села, які зробили ці підписи. Хочу наголосити. Оцей лист? Скільки там буде? 20. Ні. В школу входить 5. 6. В школу входить 6 дітей. І в садочок входить 11. Я не просив. Оцей лист, який не дійшов до нас, це реакція жителів. Реакція жителів надії певних депутатів Київської міської ради. Нікого, ніде, нікого, ні на яких нарад не озвучувалось і не обговорювалось навіть питання закриття школи. Тобто людина ходить отак, закриють, оце результат всієї роботи. Привлекати не вийде, тому що справу не можу вмикати. Так. Шановні депутати, звернення є, от я зачитаю. Офіційно заявляю, що не тільки не йдеться мова про закриття цього приміщення, а навпаки, спеціалістам Київської міської ради вже проведено обстеження з тим, щоб запланувати наступний фінансовий рік проведення ремонту цього приміщення із збереженням закладу. Ніяка мова, не про яке закриття, не йшлася і не йдеться. І от той депутат, який нам входить, тіліпає своїм одним органом. Він мене розуміє, про кого я кажу. Прошу вас, шановний пане депутат, припиніть свою нерозумну активність.
Це ж треба додуматися, збурити так людей, що їм треба розказувати, щоб вони написали таке звернення. Чи звісно нас просили не закривати. До чого ж треба людей довести, що їм тільки факти там? Щоб вони звісно просили депутатів не приймати такого рішення. Ігор Юрійович, так треба зібрати там громаду, об'яснити їм, і от цього депутата туди, щоб він під'їхав. А він не поїде туди, коли там буде громада. А сільський голова? Він дурний мухий. Заманіть його туди. Сільський голова, писав, готов виділити торти на те, щоб заманити. Ігор Юрійович, це рісуйтесь інформацію, ви спросили, почати відеоосвіти, дайте інформацію, які школи будуть зберігати. Та там одна школа, там зберігати нічого. Чого? Вона не закрита давним давно. Вона є та школа. Тут є приміщення, школи нема давним давно. Ну так вона ж закрита, зачем же? Її немає. А це, оцей заклад, він є, він один. Та там є певні питання. Та там туалет розміщений, щоб ви зрозуміли. Туалет, це про який вони пишуть, обладнаний шкілетом. Обладнаний в кухні, де готують їжу. Дітям. Два місяці майже по тому. Я не отримав.
цьому листі працівники ортопедичного відділення просять розглянути питання про можливість розширення даного відділення на там 7 ліжковість. Так, а до чого тут комісія не купаться? А комісія тимчасово створена для того, щоб розглянути цей лист і внести пропозиції, як тут записано в пункті 2, на сесію або на або керівнику Охтирського комунального некомерційного підприємства. Далі комісія дасть свої висновки, і ви можете прийняти рішення. Комунального комерційного підприємства Охтирської міської ради
Подписка центральна, районна лікарня. Змін доповнень немає? Немає. За основу і в цілому визначається. Є питання?
проєкту не є час. Я пропоную в проєкті рішення виключити на сьогодні графу стосовно аресту. Будь ласка, хто хоче вивчити розцінки, обсяги з депутатів, з громадських організацій до наступної сесії, будь ласка, вивчайте вирішення життя протягом наступних. Надайте всі необхідні будь-кому зробляти, надайте всі необхідні документи, вивчайте, що не було з дорого чи дешево, украли чи не украли, скільки квадратних метрів таких чи таких, ставили прикривання чи не ставили, ПДВ включено чи не включено, утеплювали чи вирівнювали поверхню, сітку наносили чи не наносили, освітлення є чи немає, покрівля буде чи не буде, двері ремонтували чи ні. Будь ласка, якщо є сумніви, будь-яку, давайте ми з сумнівами знімемо. Тому я пропоную питання щодо арки сьогодні розгляду зняти, тим більше, що є комісія бюджетна, це питання на своєму засіданні не погодила, не було більш так. Не вистачило голосів. Якщо є необхідність вивчити, давай вивчимо, виключимо із проєкту рішення сьогоднішнього ці гроші до арки. Вивчайте, контролюйте, давайте пропозиції, вивчимо, на наступну винесемо. Да, це незручності, да, це втрачений час. Втрачений час. Ну, якщо нема, то є. Давайте спробуємо до слова. Так, а там є ще друга сторона цієї медалі. Є виконавець робіт, які ці роботи практично завершені. Я бачу, сьогодні вранці вони вже наносять цей поверхню шпакатурку кар'єр. Тобто це ще 2-3 дні, і людина закінчить свою роботу. Так, це буде виконавець, буде наказано. Найбільш час. Хай перевіряємо. Якщо є питання сумнів, давайте їх знімемо, або підтвердимо. Федорович, так а як хто рішив робити роботи, тоді я покажу. Без документів. Може не перебувати. Ні, це ми точно виділили на сесії. Хто рішив, що конкретно це, я чи робити оцей опцій, а не на цю суму? Та не на цю суму, може і спонсор. Ну а як чоловік почав роботи, не знаєш, що йому оплатити. Я пояснюю, Юрій, я пояснюю. Я зрозумів, куди ви хочете перевести дискусію. У нас виділили кошти на капітальний ремонт парку, в тому числі туди входить і арка. І в межах цієї суми роботи і планувалися. Намагання управління житлово-комунального господарства було виділити в окрему статтю ці роботи з тим, щоб у них додаткових витрат на проєктування, експертизу і авторський нагляд. От ми все. Розуміли? Якщо є якісь сумніви, давайте, знімаємо засідання. 300-340. Давайте, вивчаємо, хто хоче. Або підтверджуємо, або скасовуємо ці сумніви. І на наступну сесію його приносимо. Так, це буде втрачені часи, будуть втрачені кошти цієї організації. Ну, що ви робите? Яка організація робить цей рік? Я не знаю. Вони не заходять. Володимир, що робить? Вони шукають це. Я того не заключую. Це якийсь договор не заключений, приймав гроші баланс. Як може договор не заключений, він його робить? Ви говорите не договорю. Ну як це приймаєте? Ну це бреди. Пропозиція зрозуміла, зняти зробити. Зрозуміли? Знімає, давай, голосуй. Зрозуміли. Ще питання є. Скажіть, у нас є 50 000 реконструкції на словах. Що потрібно? Наше екрані. Ворожа плата. Ворожа плата. Так це додатково? Це 1000 реконструкції, що висвітлені при складанні бюджету. Я намагався на комісії пояснити, що мова зараз не йде про те, що арка буде коштувати 343 000. Це залишок коштів виділити сесії на комісії. І, звісно, на кандидатуру. Що зараз? Спасибо, Роман.
Немає. Будь ласка, уважно. Ставлю на голосування проєкт рішення Київської міської ради про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Київ на 19 рік, наступні 20-21 роки. За основу. За основу. Стосовно фінансування робіт по арки міського парку 350 тисяч.
ще раз, про те, щоб вилучити. До вивчення. До вивчення. Повноважень спланувала на встановлення спортивного
майданчику на вулиці Петропавлівській, 3. До мене ходять мешканці, і гроші до сих пір не приходять до їхнього ОСББ. Уже і я дзвонила в управління житлово-комунального господарства, до головного бухгалтера. До мене ж мешканці дзвонять, а на ОСББ гроші не приходять. До кого мені ще звернути, щоб гроші вийшли? Розповідаю в управління житлово-комунального господарства. Вибачте, коли вийшли відношення людини, бо мене повноважив. Він своє проголосував, підняв свою задницю і пішов. Все, цього зв'язаю йому всіх нас. От, ну, питання, я не хочу віддати дискусію. Ось, ми повернувся. Поточний ремонт. Ви навіть не розумієте, що навіть виконання поточного ремонту, не варте якого, потребує вони першої документації. І це бивший начальник. Вам треба тут, щоб я посидів, я можу посидіти. Посадь. Мені взагалі вас нічого не треба. Ну тоді майте толерантність, як посадова особа. Я просто хочу, щоб ви депутати Тицької міської ради. Ваш обов'язок бути присутнім на сесії Тицької міської ради. Обов'язок. Бачите, Василь, ще ви не прошу нагадувати ще раз. Ще один. Спіється, ти що? Ви дівчатки посидьте, а ви підете. Вася, автобус і гармонка. Ви бачите, нічого, громада мовчить, громадська рада не чує зараз. Так, будь ласка, по проєкту рішення питання. Я не просила, вам відповідь надали? Він мені каже, що гроші не поступили. Я вже 4 місяці добиваюся, мені кажуть, так я вже... Яка була відповідь? Я не знаю, скажіть мені, будь ласка, що гроші не розраховують. Гроші на рахунок ОСББ і дизайнерів, вони транзитом пройдуть через них. Для чого вони рахунок відкривали? Їм сказали відкрити рахунок. Валіткін, слухай, слухай. Давайте ми не на сесії, а побалакаю. Так, я вже не можу. Це ж не секрет. Ну чого для всіх ОСББ заходив, до Дорофєва не може зайти. Чому Київська 96 оплатилася? А до Дорофєва не може зайти. Ми думаємо, що гроші на рахунку я полетів на час з Києва. Що хотіли? Щоб ОСББ на рахунку сумає. З Києва, з Києва. Вони прийшли про транзитом до Києва. Ні, є кредит, прямує, що в них є на рахунки гроші. А вони на рахунки гроші не написали, тому що вони прийшли просто транзитом через дні і наш рахунок пішли. Так, Дмитро? Так, а як же транзитом? Ні, як же транзитом? Thank you.
А не потрібно. Ні, не потрібно. Потрібно. Зачем ви знаєте? Я ж перерозпольник, мільйон сто поборів. Ну не потрібно. Кот у програмі спочатку не пройшло, то далі не буде навіщо далі. Ігор, я думаю, що це добре попадати інфраструктура, тому що економічного розвитку немає. Абсолютно правильно. Твоєму указі, що ми... без документів, що засвідчують право користування або власності неї.
має право звернутися до органу місцевого самоврядування і отримати цю земельну ділянку у приватну власність. З іншого боку, учасники АТО, як всі ми знаємо, відповідно до Закону України про статус федеральних гарантій соціального захисту, мають першочергове право на отримання земельної ділянки теж у приватну власність. Але комісією були досліджені матеріали, виконані до цих заяв, і все таки рекомендовано. Ну, рекомендація нашої комісії полягає в тому, щоб не відрізати городи людей і не дозволяти їм можливості користуватися своїми земельними ділянками. Але згідно до законодавства, обидва питання мають бути винесені на розгляд сесії міської ради, оскільки всі земельні питання підлягають вирішенню на пленарних засіданнях. Тому, будь ласка, прошу прийняти це до уваги. Зрозуміло. Коли ви було розказували. Дві заяви на одну земельну ділянку. Людина живе, користується городом, інша людина там не живе, але має право як учасник АТО. Зрозуміло? Комісія рекомендувала не відрізати, так? Я нічого не порушую. Не відрізати город, а надати і рекомендації комісії про прийняття потенції, так? Але, маючи дві заяви, шалки адреси, обидві комісії надали сесії. Сесія повинна вирішити. Кому надала дозвіл? Зрозуміло? Зрозуміло. Голосуємо, які нам потрібно якийсь із цих пунктів виключити із проєкту рішення. Або один сім, або один місці. Ну так, не можна зразу проголосувати. Ні, Юрій, я не голосувати. Я це розумію, але проєкт рішення включення обидва. Я розумію, тому треба рішення комісії. Я думаю, що нам потрібно проголосувати за виключення якогось із цих пунктів. За рекомендацією комісії нам потрібно виключити пункт 1.8. Що ж, комісія вносить таку пропозицію чи ні? Протоколі? Так, рішення комісії виключити 1.8. Так. Тоді, ставимо голосування, проєкт рішення Авторської міської ради. Ставимо голосування, проєкт рішення Авторської міської ради про надання дозволу на розробку документації судової за основу. Ставимо основу, звичайно. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про постійної дозвільної комісії щодо виключення з порядку денного пункту 1.8. Ставлю на голосування пропозицію профільної депутатської комісії з регулювання земельних відносин щодо виключення з проєкту рішення пункту 1.8. Іншими словами, ми залишаємо 1.7, це та людина, яка фактично проживає і користує в цьому городі. Зрозуміло так? Зрозуміло. Голосуємо пропозицію постійної депутатської комісії. Виключення пункту 1.8. Рішення прийнято. Ставимо голосування. Проєкт рішення Авторської міської ради про надання дозволу на розробку документації судової цілого з урахуванням змін та доповнень. Спроди колонны нужно писать. Почему? Да. То есть не помнишь, когда здесь колонны, а дикого. Наступное питание.
Так, депутат Бондаренко оголошує, що прийшли до цієї, від нього оголошує на прийшли комісії, так? Так.